Місце зустрічі – контрольно-пропускний пункт. За ним починається зовсім інше життя, яке й вирізняє цивільного від військового. Журналісти зразу відчувають смак головних тутешніх слів – порядок, дисципліна, вишкіл. Гостей зустрічає директор закладу Микола Мартинюк і проводить їх до основних навчальних центрів, де вишколюють майбутні військові кадри. Зараз тут навчається 320 ліцеїстів 8-11 класів із 18 областей України, навіть із Криму. Та все ж найбільше представників з Івано-Франківщини. Перше місце гарту молоді – тренажерний зал. Тут хлопці посилено тренуються, бо мають бути міцними, здоровими, готовими здолати будь-які фізичні труднощі. А от наступний клас – місце розуму і вправності. Полковник Микола Куцань знайомить присутніх з особливостями стрілецької зброї, що використовується в українській армії. Із багатьма її видами мають справу і учні-ліцеїсти. Вони здобувають, скажу так, ази майбутньої військової служби. Вони знайомляться зі зброєю стрілецькою, з основними їхніми тактико-технічними даними. Вони обов'язково в нас здійснюють стрільбу з бойової зброї автомату Калашникова, який нам організовує обласний військовий комісаріат перед закінченням навчального закладу. В нашому ліцейному тирі перед цим вони тренуються з пневматичної гвинтівки. Теоретичні уроки початківці військової справи проходять у кабінетах із наявними макетами бойової зброї і комп'ютерними програмами. А от практичні заняття у відкритому тирі. Вихователь, майстер спорту зі стрільби Руслан Теребушко дає настанови тим, хто бере у руки зброю. Треба витримку, холодні нерви. Значить, ну, як то кажуть, ціль тримати плавний спуск. Інакше, що перехвилюєшся чи дьорнеш, вже ціль не попадеш. Пробують себе у ролі стрілків і нинішні гості цього навчального закладу – журналісти та юристи. У когось виходить вправно, у когось не дуже, але результат – справа часу, тренувань та психологічного налаштування. Враження здебільшого приємні, бо стрільба навчальна. Хлопчачий пунктик, зброя, пістолети – це перша можливість постріляти, що коли ти попадаєш, неймовірні враження від цього. Коли робив ці перші постріли, то міркував собі так, треба дістати телефон тиру, записатися, дізнати все, і дуже би хотілося повторювати такий досвід частіше. Хоча, звичайно, краще, хай це буде пневматична зброя і просто собі неживі мішені. Тут можна було собі розслабитися, дали більшу кількість набоїв, можна було постріляти в своє задоволення і там прицілитися і консультуватися. Як показує час, що на це треба акцентувати увагу і вміти стріляти прицільно і влучно. День у військовій обстановці завершився вдало, і гості, втомлені, але живі, здорові, радісні і щасливі, покидали територію військового ліцею. Та все ж на прощання поцікавились, наскільки українська молодь готова присвятити своє життя армії. І виявилося, що з випускників цього закладу половина таки стають військовими. Випуск на випуск не завжди подібний, але приблизно 50%, трошки більше, вибирають професію бути військовими. Головне, підкреслює директор, у стінах цього навчального закладу формується і живе дух українства та патріотизму, а значить росте добре нове українське військо. Світлана Гаєвська, новини телеканал «Раї».